Скажіть мені, з яких причин зараз перетнулись мої межі? Якось десь колись чомусь було, аж фонить від їхніх методичок. А на світі лиш добро і зло, а ще воля, що нам до обличчя. Може, з материнським молоком вічне усвідомлення далося, що не буду жити кріпаком і себе не бачу малоросом. Українка просто до глибин. Я з дитинства це люблю безмежно, бо не знаю інших батьківщин. Бачте, народилась в незалежній. Хто знає більше про незалежність, ніж ми? Хто її кров'ю здобув та боронить і досі? Та ще й при цьому, лишившись простими людьми, волю знайшовши у небі та жовтім колосці. Хто відчуває підтримку своїх поколінь аж до мура, до клітини, до стукоту серця? Те, що доходить зараз до власних глибин, далі озветься, воно неодмінно озветься. Спільні ідеї єднаються вічним мостом, котрий приносить волю у нагороду. Краще за нас в цьому світі не знає ніхто про незалежність, здобуту моїм народом. Героїв серця не палають, я справу навіть.
той день, коли закінчиться війна. І хлопці змушені повернуться додому. Впаде на землю мамина сльоза за тим, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів Майдан. Крізь чорний дим Михайлівського холи. Кров наших побратимів на щитах. І зголяви смертельні перегони. Не суму, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Той день, коли закінчиться війна, згадаємо кіборгів, героїв України. Донецького, Литовища, руїни. І тих, хто нам поклав свої життя. Жива вода нас рятувала у тяжкі часи. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Господь оберігає тих, хто захищає Україну. Коли настане мир і тишина, у нашій ворогом нескореній країні, хай пролунає слава Україні. Коли закінчиться війна, не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Хореографічний колектив Васильівського сільського клубу.
десь у великому місці.